Доброго дня, університетська спільнота! З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І минулий тиждень був насичений такими подіями. З нагоди Дня психолога в університеті відбувся 6-й регіональний науковий семінар. У семінарі взяли участь викладачі, курсанти і студенти різних навчальних закладів міста Львова. Зі вступним словом виступили директор Інституту психології та соціального захисту, кандидат біологічних наук, доцент Карабин Василь Васильович та завідувач кафедри практичної психології та педагогіки, доктор педагогічних наук, професор Литвин Андрій Вікторович, які привітали присутніх із Днем психолога, відзначили основні здобутки та нагородили працівників і студентів кафедри практичної психології та педагогіки ЛДУБЖД, подякували за плідну співпрацю представникам інших навчальних закладів, які взяли активну участь у семінарі. 35 доповідачів регіонального наукового семінару «Дня психолога» працювали за такими напрямами. Провідні напрями психології, їх сучасний стан і перспективи та міждисциплінарні аспекти психології. У закладі вищої освіти відбулася 4-та всеукраїнська науково-практична конференція молодих вчених. 23 квітня 2019 року кафедра права та менеджменту у сфері цивільного захисту провела 5-ту всеукраїнську науково-практичну конференцію молодих учених, курсантів та студентів «Управлінські, правові та економічні аспекти забезпечення безпеки життєдіяльності населення і територій». Безпека – одна з базових цінностей людини. І яку би галузь, яку би сферу життєдіяльності ми не розглядали, ми всюди можемо прогнозувати, аналізувати і запобігати ризики, які можуть виникати. Тому тези ви коротко переглянули зараз з програми і зрозумієте, що абсолютно кожна тематика, вона вплітається в зміст, тематику нашої конференції. У роботі конференції взяли участь 120 курсантів та студентів, які представляли понад 10 закладів вищої освіти України. Доповіді конференції обговорювались на секціях: управлінські аспекти забезпечення безпеки життєдіяльності, правові аспекти забезпечення безпеки життєдіяльності, економічні аспекти забезпечення безпеки життєдіяльності та кризовий менеджмент. Учасники конференції висвітлили актуальні проблеми та виокремили існуючі ризики із зазначеної тематики. Безпеки життєдіяльності відбулася спартакіада 2019 зміни футболу. З 22 по 24 квітня в університеті відбулася спартакіада 2019 зміни футболу серед навчально-строєвих підрозділів ЛДУБЖД. У змаганнях взяли участь 9 команд Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки, Навчально-наукового інституту цивільного захисту та Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту. Змагання проводились з метою перевірки фізичної підготовленості та визначення найсильнішого у цьому виді спорту серед курсантів нашого закладу вищої освіти. За результатами у турнірній таблиці команди розташувались таким чином. Перше місце здобула команда 3-го курсу пожежної безпеки, друге місце – перший курс пожежної безпеки та третє місце здобули 2-й курс пожежної безпеки. Вітаємо переможців та бажаємо сили духу для досягнення нових висот. ЛДУ! БЖД! Напередодні 33-х роковин усе університетське братство вшанувало пам'ять ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. 25 квітня курсантські підрозділи, ректорат, ветерани, науково-педагогічна спільнота, гості навчального закладу віддали шану всім тим, хто пройшов пекельне горнило в смертельнім двобою заради нашого життя та життя прийдешніх поколінь. У церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбулася літургія та спільна молитва за померлих і живих героїв Чорнобиля. У скорботнім мовчанні присутні долучилися до покладання квітів до підніжжя пам'ятника героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції, який зведений на територію університету у 2011 році як знак шани усім, хто ціною власного життя та здоров'я вберіг мільйони людей. Курсанти та студенти поспілкувались із ветеранами навчального закладу, побажавши їм міцного здоров'я та добробуту. З великою приємністю від імені університетської родини вітаю усіх вас із великодніми святами.
Нехай у ваших домівках буде мир та радість, а у серцях панує Божа благодать. Христос воскрес!